Друзі, привіт! Ви на каналі Ольга Пондукуа, і в сьогоднішньому відео я хотіла поговорити про свої підсумки першого півріччя. Сьогодні вже 9 липня, відео вийде 10-го. Я довго думала, варто чи не варто знімати це відео, адже не так давно я показувала результати двох рулеток вишивальних і, скажімо так, більшість моїх процесів – це саме результати рулеток. Але потім вирішила, що все-таки варто, тому що я розумію, що не всі дивляться всі мої відео, і, можливо, відео в такому форматі. Це така більш загальна інформація про те, що було вишито. І тому, навіть якщо буде в деякій мірі повторення того, що я вже показувала, то це нічого страшного, просто хто не хоче, той не дивитиметься. І я думаю, що я почну із своїх процесів, так як в мене їх немало. І це теж результати першого півріччя. Ті, хто дивиться час від часу чи регулярно мої відео, знають, що в мене два річних процеси. І це обидва набори від Dimensions. І перший ось такий Winter's Hush. Зимова тиша, якому я вже перевалила за екватор роботи. Як ви бачите, тут в мене зараз частина, де буде більше хрестику, ніж півхрестику. Півхрестиком я так добре погралася в небі, але задоволена, що не відклала його на кінець. Все-таки набагато простіше, коли так рухаєшся більш-менш закриваючи все. Тоді в кінці немає якоїсь там важкої роботи в плані 200 французьких вузликів чи оцих безкінечних півхрестів. Ну, тут я поки що рухаюся в своєму темпі, так як і запланувала, трішки випереджаю. Але то нічого страшного, тому що літо, ми поїдемо десь у відпустку і, відповідно, такий великий процес я брати не буду. І те, що я випереджаю графік, якраз воно мені компенсує мою відсутність. І другим процесом у мене є іграшки від Dimensions. Зараз я їх десь привалила. У мене дві вже зібрані, навіть якщо я до кінця не впевнена, що я залишу в такому ж стані ці іграшки, що я нічого не додам чи не перероблю. Третя в мене ніяк не збереться. Я вам хочу сказати, що я вже другий тиждень на канікулах, але моя продуктивність якось впала. Мені здається, що я більше встигала, коли я ходила на роботу. Я тоді вишивала на обідніх перервах і в транспорті. І зараз вдома якось накопичилось багато всього за цей час. І я нічого не встигаю. Навіть ця вже третя іграшка вишита давним-давно, а я її ніяк не оформлю. А четверта в мене ось вже в такому стані. Як ви бачите, вже вишито теж немало. Вже можна побачити ось цей будиночок з конем і з саньми. Так що тут в мене також все йде за планом. Також в мене є процес, який я вишивала лише в січні, який я розповідала багатьом. Я вже навіть забула, в якому його показувати напрямку. Тут проблема була в тому, що в мене не вистачало ниток. І я і досі не написала виробнику, якщо чесно. Хоча я знаю, що дівчатам він відповідав і він признав, що були проблеми в перших випусках цього набору. І це мене так демотивувало, що я його відклала, і я хочу до нього повернутися, коли все-таки я напишу виробнику, і виробник мені підтвердить, що він надійшли мені нитки. Я вибачаюсь, тому що підбирати нитки, чи шукати, чи збирати, я не розумію, чому я повинна це робити, якщо я купила готовий новий набір. Так що поки що цей процес в мене відкладених. І офіційно заявляю, що це мій найперший довгобуд. Ще ніколи в мене ніякий процес так довго не тривав. Я його почала в минулому році ще. Хоча сам по собі він вишивається досить просто.
Це не складна робота, але от так. Далі. Наступний процес, який я, схрещуючи пальці, кажу, повинна закінчити не сьогодні-завтра, це ось цей букет від мережки. Тут вже повністю вишиті хрестики і напівхрестики. Мені залишились лише декоративні шви, бекстіч, французькі вузлики. І він в мене буде готовий. Я його не хочу розкручувати, тому що я ось почала тут вишивати бекстіч, тому так його залишаю. Якось він мене... Ну, я його почала в квітні, я не скажу, що прям він так в мене вишивався дуже швидко, але коли я за нього бралася, то він вишивався дуже швидко. Єдині тут важкі такі, ну, як важкі, відносно важкі участки, це ось оці зонтики, знаєте, ця квітка, не знаю, як вона. Мені сказали французи, що це дика морква, але я не впевнена. Такі, часто видно такі парасольки білі. А так, робота взагалі дуже така натхненна була, класно вишивалася, одне задоволення просто. Наступний процес – це ось цей млин. Як ви бачите, я тут дошила вже небо і перейшла на соняшникове поле. Це дуже легкий процес. Якби я його вишивала регулярно, я б його вже закінчила. Ну, я думаю, що в мене тут більше половини, звісно. Ось такий млин. Бекстіча тут зовсім мало, лише лопані трішки. Ось тут будуть травинок та вікна обшиті. А так, взагалі, нічого складного. Дуже класний, легкий процес. Я ще якось так дошила небо, що мені залишився один колір. Тому я просто дивилась фільм і зашивала пусті ділянки ці, не дивлячись в схему. Ось, дивіться, який він красивий, яскравий такий. Тут вишивається небо в основному в одну ниточку. Тому я знаю, що багато хто хотів його купити. І так як я тягнув, то не хвилюйтеся, купуйте, він дуже легкий. Тут в мене вліз... Ще одна рама впала. Тут в мене вліз несподівано ще ось такий процес. Теж не хочу його розкручувати, тому що сьогодні мрію його ще повишивати. Це сал по схемі Марі-Терез Сент-Обен. Жоюз Кепюсін. Я вибачаю, що я всіх ввела в оману своїми нагідками. Це не нагідки, це на з Турції. Ну, для мене, якщо воно на-на, то воно одне й те саме, але ні. Це саме на з Турції, як виявилося. І тут в мене вже вишито три етапи і початий четвертий. Четвертий етап – це ось оця ось квіточка. Ну, а три етапи попередні були тут. Я вирішила вишивати в дві ниточки. Навіть якщо я тепер трішки хвилююся, чи мені вистачить ниток, чи ні. Але я краще докуплю, тому що тканина така. Навіть воно вам не передає її колір, вона така оливкова, зелено-оливкова. І я боялась просто, що тканина насичена, що кольори на ній загубляться, тому вирішила вишивати в дві нитки. І тепер трішки так, не знаю, вистачить, не вистачить. Але якщо не вистачить, я просто куплю ще один пак шовку на цю схему та і все. Ну, тут так завжди, в Марі-Терез незрозумілі. Трішки для мене підбори кольорів, тому що вона вишиває взагалі, вона десь там якусь ниточку витягла і вишила, не особливо задумуючись, який це колір. Тоді в легенді вона вже пише щось інше. Але я мало коли міняю щось в її схемах, так-то і так-то. Не дуже воно так шокуюче виглядає, звісно, трішки вибивається це зелено-сірий колір із загальної гами. Але подивимося. В кінці зазвичай воно якось все гармонійно виглядає. І ось ця рама, яка впала. Це моя рулетка, друга, третя, вірніше, яку я ніяк не закінчу. Все, в мене не вистачає часу, хоча, як ви бачите, я вже тут дуже класно просунулася. Лимонний семплер, який мені страшенно подобається. Якось так
на цій тканині виглядає як мереживо. Залишилося в мене, здається, тут ще одна полосочка. І ось тут така буде скатерть. Ще вишивається легко, якщо вишивати. Справа в тому, що я рулетку вже, мабуть, тиждень як мінімум не вишивала. На жаль. Наступний рулеточний процес. Це є гольничка, це від Ampetit Fil. Я знаю, що багато хто її чекає. І я так збиралася її швиденько-швиденько закінчити. І заздрягла. Але, знову ж таки, я про це вже не раз говорила, що ця частина, вона така найзаповненіша. Наступні повинні піти набагато швидше. І останній рулеточний мій процес – це ось оця хатка від Безперстової. Я думаю, з останніх балачок, хто дивився, тут нічого не змінилося, на жаль. Але як є, це життя. І життя – це не лише вишивка, це якісь і інші і проблеми, і радощі, і турботи. Тому ось скільки в мене тут процесів. Багато, не знаю, але мені комфортно. Мене це як ніяк не турбує, така кількість процесів, тому що в мене все вишивається, ну, за виключенням ось цього, але то нічого страшного, всьому свій час. Ну і перейдемо, власне, до фінішів, до того, що було вишито з початку цього року. І серед найбільших фінішів, звісно, цей кіт, навіть якщо його почала ще в 2022-му, але значну частину я все-таки вишила на початку цього року. І це така найбільша робота. Не звертайте увагу на те, що вишивки такі не випрасовані, тому що вони в мене лежать складені, і я їх вже довожу до гарного презентабельного вигляду, коли передаю на оформлення. Поки що не хочу нічого робити, тому що все рівно вони лежать складені. Ну, цей котисько, я вже багато разів про нього говорила. Робота, яка дуже символічна для мене, тому що почала я її за кілька днів до повномасштабного вторгнення. І кожного разу, коли я за неї бралася, я думала саме про війну, про захисників, про людей, які там залишилися, які живуть. Тому вкладала, сподіваюся, потрібні думки в цю вишивку. І тепер вона чекає на оформлення. Інші роботи, вони не такі великі, не такі значні, звісно, по обсягам. Ось, наприклад, ця схема, яку я виграла, але я її зараз знову відправила далі. Я її виграла і вишила. Це такий вірш від Гійома Аполінера «Адьо», «Прощання» від Марі-Терез Сент-Обан. Мені дуже подобається, як я підібрала ниточки. Трішки відрізняється кольорова гама від тих, що були вишиті на оригінальній схемі. Але тут абсолютно ніяких проблем з цим немає. Така ніжно-фіолетова мурана. І ось така гілочка вереску. Вишивала вік саме і... Треба подивитися в записи, не пам'ятаю, чи тут і шовк був, чи лише вікси. Можливо, був і шовк. І, як ви бачили, тільки що зараз я вишиваю другу схему від Марі Терез. Далі в мене йдуть дві схеми від Надії Нагорної. Бачите, я навіть ще її не прасувала. Не хочу вже тоді, як вирішу, як я її оформлю, то тоді вже відпрасую її і виперу. І до неї є компаньонка. Ось такі дві дівчинки. Вона теж вишивалася в мене в рулетках. Самі по собі вишивки не складні, але бекстіч в Надії Нагорної не для дебютантів, я б сказала. Він такий не зовсім простий. Вишивки дуже симпатичні. Теж це з тих вишивок, схем, які з'явилися з початку повномасштабного вторгнення. Дуже багато було таких схем українських, патріотичних. І ось ще така
Україночка в мене готова від Катерини Безперстової. Зараз я вишиваю другу, ви бачили. От ця робота взагалі дуже класно йшла, не дивлячись на те, що багато бекстічу, легко вишивалася. А тут єдине, що по хрестикам більше, ніж в інших, тому відповідно і довше вона вишивалася. Далі в мене піде багато маленьких робіт, маленьких, відносно маленьких, але тим не менше це теж результати. І ось такий бісерний, повністю бісерний процес, шопер Stand With Ukraine, подарунок моєї подруги від торгової марки Вірена. Такий шопер теж вишивався в рулетці. І далі навіть не знаю, що почати. Думаю, що почну ось з таких лялечок від Наталі Лужанської. Той, хто дивиться регулярно мої відео чи слідкує за моєю сторінкою в інстаграмі, знає, що я намагаюся купувати всіх янголів із цієї серії, які виходять. Зараз в четвертій рулетці я повинна почати літню, я все ще його не почала, хоча повинна була б. Ось весняний, це зелений і білий янгол. Ось такі красені чи красунечки, все-таки це янголи, але для мене це дівчатка, чи вони в спідничках, і видно, що це дівчатка в капелюшках. Так що продовжуємо серію, чекаємо на інших. Що тут у мене ще серійного? Це два янгола від Євгенії Колесникової. Це мої перші янголи від цього виробника. Я зараз не буду придумувати. Це янгол Різдва, це 100%. А це, здається, янгол сили, чи якось так. Все добре з ними було. Тут трішки помилка. Ну, він же навіть не помилка. Тут не було шарму, а був бісер. І не було написано, як його пришивати. Тобто, прийшлося шукати фотографії відшиву в соцмережах і дивитися, як нашивати цей мак. Тому що в самій схемі інструкції це не було пояснено. Ну і мені чомусь важко дається пришивання крил. Не моє це зовсім. Такі янголи. Наступні вироби будуть від Фрузелка. У мене з початку року вийшлось два будиночка і бавовна. Будиночок з виноградом, будиночок з гліцинією, ну і звісно ж бавовна, яка вишивалася на бажання, я вже це теж говорила неодноразово. І я вже говорила, що фрузелок буде в моїй кожній рулетці. Наступні процеси будуть від Мілхіла. І за цей час в мене вийшлось ось три такі міні-наборчики. Дві сніжинки і ось така пташка. Це був мій дебют з мініками Мілхіл. І я рада, що я нарешті за них взялася, тому що вони вишиваються швидко і результат дуже класний. Продовження цієї серії я запланувала на четверту рулетку, але відповідно я нічого не почала ще з неї, то чекаю свого часу. Вишивала на тканині, тому що побачила оформлене в Маринки Луцик, і мені теж захотілося таку іграшку, не магніт, тому що мені якось шкода магніт робити з таких гарних моделей. Магніт, він то висить на холодильнику, але якось мені такого естетичного задоволення, як іграшка, не приносить, звісно.
Так, наступне в мене було дві марки від Sweet N, безкоштовні дизайни. Такі марочки вишивала я, розказувала детально, на чому я їх вишивала. Це така якась дивна прорезинена канва, але мені сподобалось, як воно вийшло, на ній легко вишивати, в принципі, хоч вона і гнучка така. Ось такі марочки, теж відпочивалочки. І далі ловець снів від Чарівної країни, який дуже-дуже довго чекав свого часу. І завдяки рулеткам я його нарешті вишила. Я не вишивала на дві сторони, тому що я не захотіла це робити. Мала його вішає над своїм ліжком. І вона хотіла, щоб я його пошвидше вишила, тому ми вирішили, що я не буду вишивати на дві сторони, а вишию на одну. І так це все швидше набагато буде готовим, ніж на дві сторони. І далі в мене ось така краса від Miss X Stitch. Мій перший в житті батончик. І ось така класна подушечка. Ой, пінкіп. Я навіть сама шила на машинці. Ну там не ідеально, звісно. Але для такої швачки, як я, то навіть нічого вийшло. Я їх взагалі не приймаю, воно в мене все лежить. Це подушечне царство на столі. Мені дуже подобається на це все дивитися. І вони такі, знаєте, як антистрес. Їх можна жмакати. І від цього, вже навіть від цього стає приємно. І дві подушечки, які я вам ще не показувала, які в мене вже готові. Верніше, я показувала готові вишивки, а подушечки я одну показала в інстаграмі. Ось з цієї лимонної серії. В Дар'ї я купувала дві схеми, і в обидвох були по кілька схем. Тобто в оцій Віолах було дві схеми, подушечка і батончик, а в лимонному аж три. Процес ви бачили на початку, і ось ще дві такі подушечки. Ось такі класні, мені вони так подобаються. Вирішила так оформити. Це не я оформляла, це робила моя мама. Але від цього результат не стає гіршим. Ось такі гудзички на них. І останнім є ось такий чухольчик із маячком від Azilis Creation. Це такий blackwork. Вишивалась ниточками перле. Теж класний вийшов, такий оригінальний. Я навіть його ще не фотографувала. Ну, не знаю, я наче нічого не забула. Я перевіряла по своєму списку. Можливо, щось і забула, то не думаю, що це суттєво. Що сказати? В мене, здається, 24 фініші за 6 місяців. Плюс, якби, багато процесів. І з тих процесів є такі, які вже на фінішній прямій, як ви бачили. Результатами я більш ніж задоволена. Так, дуже багато мініків, я розумію, але це теж лежало в коробках, накопичувалося, і його треба було колись вишивати. Тому навіть якщо з цих 24, 20 це мініки, все рівно для мене це результати, успішні результати. Я вишиваю не заради цифр, а заради задоволення. І тому, звісно, абсолютно ніяких там сумнівів в тому, що я щось роблю не так чи ще щось, немає. Цифра, ну, подивимося, що це дасть в кінці року, тому що в мене є періоди, коли я зовсім не вишиваю. Як буде, так і буде. Ми ж не долаємо там п'ятирічку за 2 роки чи за рік. Вишиваємо в своє задоволення. До сьогоднішнього дня все вишивається стабільно і приносить свої результати. Ну що ж, намагаюся ще в останній момент згадати, чи нічого не забула, дивлюсь на стіл, та не чи ні. А якщо й забула, то вже тоді поговоримо про це в одному з наступних відео. Я вам бажаю тихих днів, спокійних ночей,
швидкої перемоги, допомагаємо армії, допомагаємо один одному, як можемо. І тримаємося. Все буде Україна. Па-па.